Руслан наш штурман. Пять Олега. Марти, молодці. Дров. Ми вже спакували. Пакуємося, пакуємося. Ми грузимо речі на табір і все. Бігли з Владикою. На озі, Андрій не біг. Посуд, великі баняки, вони ще пакету взяли. Продовго не пакували, так? Алло. Так. Поїхали. Поїхали. Ми зараз їдемо на Дрогобратор складати палатки. Аня Лебедєва, ми тебе вітаємо з днем народження. Щастя тобі, здоров'я і всього найкращого. Руслан, приєднуйся, молодець. Так тихо, будь. Аня, ми тебе вітаємо, всього тобі найкращого. Миколича. Утро це завтра. Зараз пересідаємо, будемо їхати. Будемо мати спомин. Руслан, що там показує? Оглядовий майданчик. Мапсмі, познай, будь ласка, герб, а не оглядовий майданчик. Дякую тобі дуже. Десь приблизно так виглядає всі речі на табір. Зараз ми будемо грузити сюди. Класно, класно. Не затарились. Класно. Там так кнопку ставимо. Все добре, хлопці? Ти маєш наші яйця? Тому що на речі. То як? На речі? Як? Всі яйця в безпеці. Що? То страшно. Це нормально. Не страшно. Бо яйця в безпеці. Вже все? Ми під'їжджаємо потрошки. Все, ми вигрузили. Це знаєш, як серіал остав? Пусто. Пусто вже. Вже все. Давай назад, картопи. Огірок. Руслан, огірок. На, горила, мама, Петро. Петро, картопи. Мандибур. Ой, горе. Ми зараз робимо селфі. Не ви, не ви. Так, народ. Ми ж трошки поносили, зараз йдемо ламати гілки на цей. Та, ззаді близниця, хлопці, нам вже дуже класно. Красавчики. Кухня майже готова. Дякую дуже. Ми в туалеті і це, в арсені. Я хочу зіграти з тобою в гру. Вілочка прийшла до нас на скоро. Вертаємося з добичі. Там дітки піла. Вальне поле вже майже виробляють, є ворота, це вже класно. Носим ілинку на намети. Отак. Телефонний магнат. Руслан. Кінолог. Який такий гарний? Мерзний вовчий хвіст. Гарнець. Ану, покажи голубі. Ану, покажи свій зубик. Покажи свій зубик. Ми приручили вовка. Все гарно. Ми складаємо великий намет. Так, Прометея. Ну, що ж ми працювали. Зараз будемо їли. Туман, вечір, пів 12, ми поїли, дякуємо всім за увагу. Люба моя, світи ясен світ, я не сурова, папарабам, папарабам, браво, брат, Господь, нам духу додає. Походу, браво, брат, ми вдячні, що ти є.